А цо ви туда в куто сидите, як дудек в дудле? Та ти ще так розгураєшся. А цо то тен ваш общий вздих? Говорить, розгураєшся, розгураєшся. Ей, але ноги, ноги. Да коли був я в стоною, я тебе так багра в колесі. А, чи багра, чи не багра. Але тен общий вздих стоїть тишіться, та ви його танцова змушіться. Общий діє чешки, прибачу старого. Мам юга, сам молодий, я йду на нього. Та ми не знаємо. Та ми ніяк не знаємо. Ага, не знаю, як то вживеться. Молодий може, але старий мусі, бо зна. Так. Грай, я собі йду ноги відпробувати. Так. Народ був некіди уповне зожитий з природою, а природу найвяз пресічували праве бачовія, а югасі. А коли, наприклад, овса умірала, гинула, бача з нього переживав її смерть, а наподобував погибі її скону, а так зникав, власне, овчий здих. Овчий здих – то є унікат нашого регіону. Тут се зродив в Львовських верхах обці Ольшавіця та Торіські. Бачив я при двох прилежитостях танцювали овчий здих. Коли сам подарив рок на Яна на Кошарі, а потім, коли єднали овці на дальшу сезону в хрчмі, а грали їм при тому цигані. І мармордляре, вздихла. Але шкода тої рожкулі. Добра була, предик возила. Але це ще доробиться. Гей, але коли їм так заграме до скоку, та чи не ожию? Опробуйме.